Роботу над проектом «Про милосердя» не припиняють. Аби зібрати необхідну суму для ще однієї доброї справи, у Тернополі планують провести благодійний вечір-аукціон. Про це сьогодні і поговоримо. У нас у гостях Оксана Микуляк, представниця лідерського волонтерського руху, організатор благодійного вечора, отець Андрій з благодійного фонду «Карітас» і Аліна Муц, соціальний педагог. Доброго ранку! Доброго ранку, вітаємо вас в студії. Пане, от виспалися. От всі виспалися, і пан отець теж виспався. Всі з усмішкою, дуже приємно. І насправді будемо говорити про аукціон, і хочете дізнатися, от що це за аукціон і насамперед яка його мета. Аукціон для збору коштів для автомобіля, який буде розвозити їжу людям, які фізично не зможуть вийти з дому або приготувати собі її. Аукціон складається з багатьох лотів, які надали нам місцеві підприємці. До речі, одним цікавим лотом буде обід або вечеря з Василем Ростюком. Так, так, тож приходьте, боріться. І тобто всі гроші і за вхід, за аукціону, звичайно, підуть в фонд «Карітас» на купівлю цього автомобіля. Хто може скористатися цим автомобілем? Хто може, яким чином зателефонувати, так звернутися, викликати це таксі? Написати на Viber комусь можна. Отже, найперше хочеться сказати, що в нас вже успішно функціонує проєкт, який маємо більше року, це є соціальне таксі. Так. І знову ж таки, засновником цього соціального таксі був лідерський волонтерський рух. Зараз ми маємо вже таку практичну співпрацю з нашим містом, тобто з мерією міста, яка взяла на себе видатки пальне і ремонт автомобіля. І в режимі він працює такому, тобто ми маємо диспетчера, який приймає телефонні дзвінки. Очевидно, що є певний графік роботи, тому що люди також потребують у відпочинку, а також і автомобіль потребує час від часу у ремонті. Тому десь ті люди, які звертаються, мали би це розуміти. Ну і очевидно, є водій, який надає ці послуги. Щодо проєкту про... Вони працюють на волонтерських засадах? Вони працюють, очевидно, що зараз можна сказати, як волонтери, але ми є пошуківцями для них винагороди. З другої сторони, щодо проєкту про милосердя, він зараз є в тестовому режимі. Автомобіль, очевидно, є у пана Сергія, який є ініціатором, знову ж таки, цього другого проєкту. І десь, власне, хотілося б, щоб ми, маючи цей другий автомобіль, вже більш такий комплектованіший, це типу Volkswagen Caddy. Для Мирослава це дуже ясно. Ну, це така більша машина, от, чи вона не є велика? Ні, вона не є велика. Вона є значно менша, аніж наше соціальне таксі. Ми маємо змогу побачити, як він виглядає. І вона десь, власне... Ага, ну, неїдка маленька. Вона десь, власне, була би облаштована мікроліфтом, де би міг перебувати лише один інвалід-колясочник, але також, знову ж таки, цей автомобіль би по Тернополі, я би сказав, досить комфортно розвозив і теплі благодійні обіди для літніх людей. Бо, направду, якщо сказати так щиро, ми маємо людей, які потребують їсти, бо вони перебувають в голоді. Це прикро казати. Але чомусь так, знаєте, ну, наше суспільство звертає, але поодинокі люди на це увагу. Але здебільшого, от, наприклад, ми маємо деколи навіть телефонні дзвінки, і їдучи до хати, щоб обстежити стан тої чи іншої сім'ї, чи іншої родини, чи одиноких людей, люди перебувають в голоді. Тому що вони тільки спроможні оплатити комунальні послуги або купити собі на те, що залишилося, медицину. Або, знову ж навпаки, купити достатньо медицини і вже за певний місяць часу не платити за комунальні послуги. Як вони харчуються, очевидно, що це трохи виглядає страшно. Тому такий проєкт і актуальний, бо він вже роками функціонує. Це можна брати приклад з Італії, з Іспанії, а також з Польщі.
Тому дай Боже, щоб він устабільнився і почав працювати. Повертаючись до теми автомобіля, скільки він буде коштувати? Яку суму збиратимуть? Обговорюючи попередньо з нашими партнерами, лідерським нотарським рухом, сума проекту самого буде становить 300 тисяч, але сам автомобіль 270, ну і 30 тисяч це десь будуть витрати на оргвидатки. Ми плануємо поставити, організувати такий збір продуктів для даного проекту. Вже попередні є домовленості з мережами магазинів, супермаркетами, де будуть тобто ці корзинки, так які поставлені стоїть. Корзинки будуть там банер, може емблеми Карітасу і ну проекту самого про милосердя, де люди тобто кожна охоча людина, яка буде купувати продукти десь для свого дому, для своєї сім'ї, зможе долучитися до цього проекту. А чи насправді активізуються тернополяни? Тому що вже давно ці корзинки стоять, так? Чи є попит на це, чи дійсно вони популярні серед них, що вони залишаються? Звичайно. Наші тернополяни є дуже небайдужі люди. І за час дії проекту, це вже більше 2 місяці, це завдяки тільки небайдужим людям ці обіди готуються. Тому що продукти приносять, привозять до Карітасу здебільшого. І це, дякувати Богу, успішно функціонує. І зараз на даний час 12 людей поки що ми можемо доставити їм теплі обіди. Це підопічні проекту «Домашня опіка». Ці люди є малорухомі або ж лежачі, тобто вони не можуть собі самостійно приготувати їжу. І цей проект є дуже важливий. За допомогою цього придбання цього автомобіля це дасть можливість охопити ширший обсяг людей. Тобто таких людей є багато. Навіть якщо нам відшукувати. Яким чином ви їх знаходите? Ми будемо це робити у співпраці з міською владою, а також з відділом соціального забезпечення, тобто соцбезом, з яким ми маємо напрацювання. І десь, власне, вони мають на обліку таких людей. Очевидно, що хотілося охопити більшу кількість людей, про яких навіть Карітас і не знає. Можливо, десь, власне, вони також потребують того гарячого повноцінного обіду. Тому десь так заохочуємо наших небайдужих тернополян, тих, хто має спроможність, щоб сьогодні десь ми все ж таки, я також дав це заохочення і працівникам в Карітасі, щоб ми прийшли на сьогоднішній благодійний вечір аукціон і, власне, отим сказав би, це дуже мало, але датком долучилися до такої благословенної, не просто благородної справи. Друзі, якщо у вас виникають запитання стосовно нашої розмови, телефонуйте нам в студію, а номер телефону бачите на своїх телеекранах. От, а ми згадуємо дуже багато про організацію Caritas, але що от ще, щоб бути яснішим для наших глядачів, хочеться от почути трішки більше, чим займається ваша організація. От ми знаємо, що гроші будуть збиратися на автомобілі, так, а які кошти залишаться, вони підуть на власну організацію. Отож, більше про організацію ще. Організація... Лідерський волонтерський рух, він працює не тільки в Тернополі, він працює вже, це всеукраїнський лідерський рух. Дуже багато соціальних таксі також куплені в місті Хмельницькому, в місті Вінниця, Львів також співпрацює, тобто це не поодинокий проєкт, це не є тільки 2-3 проєкти, це вже дуже багато проєктів, які допомагають людям пересуватися, харчуватися, це є багато дитячих площадок інклюзивних, тобто це дуже, дуже багато гарних проєктів. Лідерський волонтерський рух, він просто підбирає час від часу якесь місто, і з цим проєктом співпрацюють різні міста для того, щоб проєкт реалізувався швидше. Тобто на даний момент наш проєкт збирали вже в Вінниці кошти, також був благодійний аукціон. Збирають з різних міст також. Я так розумію, Львова, так. Такий є своєрідний бартер, вони допомагають і іншим містам Тернополю, а потім, так, і моїм. Так. Я ще хочу доповнити Оксанку, що в нас, особливо в Тернополі, це відбулося вже таких 3, я би сказав, мегапроекти завдяки лідерському волонтерському рухові. Перший проект це був соціальне таксі. Другий проект, може ви чули, це був Citrus Life, де збирали кошти на скальпель. Онкодиспансер.
Ми про це згадували неодноразово. Так, і це було досить, так знаєте, воно йшло ну так на ура, на успіх, знаєте, тому що з'їсти кусочок лимону і там дати навіть хто скільки має спроможність зі свого фінансового видатку. Бачите, принесло великий успіх. І зараз оцей проект про милосердя також він потребує такої підтримки. Я думаю, що якщо тернополяни візьмуть активну участь і до того долучаться, я взагалі подивляюся, що Оксана, яку я не знав, прийшла в Карітас і мені почала розповідати зі своїх власних видатків, зі своїх власних знайомств, зі свого власного, розумієте, прибутку такі речі робити, це просто... Це вона вже тут має початок дороги святості до неба, розумієте? А що більше треба? Це є дорога Святого Миколая, це є дорога Святої Матері Терези. І десь вона це не робить видно по особі на показ, розумієте? Тому що маємо приклад з лідерського волонтерського руху пана Сергія Кичула. Він не хотів це зробити на показ. Маємо приклад пана Юрка Кулика також, який координує ці всі проекти. Ці люди, вони десь, власне, мають активізацію не тільки думок ідей, але вони, в них практичне серце. Вони це реалізують і ми це висвітлюємо не показово, не для якогось такого, знаєте, зовнішнього піару, але щоб заохотити інших робити добрі діла. Ще два слова стосовно відгуків. Ну, звісно, вони, певно, позитивні. Як реагують учасники акції? Відгуки прекрасні. Тобто мене вразила дуже участь наших бізнесменів, які самі дзвонили до мене, самі пропонували лоти. Тобто люди, які кажуть, нам не треба подяк, давайте, ми просто візьмемо участь в цьому, тому що вони знають, куди ці кошти підуть, яка в них потреба, тобто це дуже приємно. У нас на даний момент в районі 30 лотів від наших місцевих підприємців, при тому коштовних лотів. Отже, що, де і коли? Сьогодні в 19.00 в приміщенні Гарден Холу. Приходьте, буде гарно, буде весело, буде смачно, будуть хороші люди, буде хороша атмосфера. І саме важливе це окрім лотів, які ще будуть моменти, які події заходи? Буде також розважальна частина. Це буде гуртфіра співати. Ведучою буде Ната Бенч. Буде фуршет, буде шампанське, буде бар, буде весело, буде гарно, настрій. Буде настрій, звичайно, буде танцювальна пауза, буде жива музика на початку, звичайно. Ми несемо Боже Слово, думаю, це всім сподобається, ми несемо хорошу справу, це повинно зачепити всіх, я на це надіюся. На цю подію попередня реєструватися не потрібно, будь-хто захоче, може просто йти в Гарден Холл і все. І купити квиточку на вході. І хорошої справи. Дякуємо вам за те, що завітали до нас, дякуємо за те, що ви робите хорошу справу. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Оксана Микуляк, представниця лідерського волонтерського руху, отець Андрій з благодійного фонду «Карітас» і Аліна Муц, соціальний педагог. Дякуємо. Гарного, вдалого дня і хорошого вечора. Дякую. Дякую. Вам гарного.